Добре, поговоримо, що цікаво, які події. Позов Анатолія Бондаренка до Печерського розсуду, прийнятий канцелярією, відбувся автоматичний розподіл суддів, справа визначена суддю Литвинову. Гарна, харизматична суддя, досвідчена, це її буде власне рішення. Ніхто не може на неї тиснути, ну, принаймні, адміністративним, силовим шляхом. Тож, чекаємо судді 5 днів для того, аби прийняти рішення, чи відповідає позовна заява всім вимогам закону. Якщо так, справа буде призначена до першого розгляду попереднього. Якщо щось не вистачає судді, вона запитає це, зупинить провадження, запитає, ми виправимо, надамо ту інформацію, яку суддя вважає за потрібне, і після цього також справа буде призначена до розгляду. Ну, а потім головне, суддя Литвинова направить нашу позовну заяву президенту України. Він її прочитає, ну, скоріше, його юристи, адвокати. Потім вони складуть відзив. І там вони мають відповісти на питання, що саме мав на увазі президент України, коли казав бандит, коли казав 19 кримінальних проваджень і таке інше. Це буде саме найцікавіше, що вони відповісти, що вони скажуть. Як нам розуміти ці слова президента? Це великий день буде, це буде свято правосуддя. Все побачимо. Тепер про інше. Зараз журналісти багато в коментарях пишуть, чому 1 гривня, чи справді честь і достоинство мера Черкас Бондаренка вартує 1 гривню. Ну, я відповів власну думку, я не можу відповідати за Анатолія Васильовича, але, звісно, моя позиція з ним узгоджена в багатьох питаннях, але не ця, бо це таке суб'єктивне, особисте міркування. Хто хоче запитати у нього, запитайте у нього. Моя думка така. Давайте складемо прайс. Скільки коштує вас образити? Матюком. 5 тисяч гривень. Мало? 10. Поторгуємося. Якщо ж я літературно вас ображу, це 3 тисячі. А якщо щось таке поганеньке, але не дуже, ну, в межах достойності, прилічності такої, то це буде 5 гривень чи 10. Ну що, як вам такий прайс кладете? Розмістите у себе на Фейсбуці, буде такий челлендж. Мені коштує образити стільки-ти, а мені стільки-ти. Я можу і за 5 копійок вам дозволити ображати мене хоч кожного дня. Ні? Ні. То тому ви маєте розуміти, що 1 гривня – це не ціна честі і достоинства. Це лише привід для того, аби суд спочатку, бо суд не може призначати компенсацію моральної шкоди, не визнаючи, що дії особи були протиправні. Тобто саме винні дії особи призвели до спричинення моральної шкоди, яку суд зобов'язує відшкодувати.